27 березня у Червоній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відбулося відкриття третього всеукраїнського фестивалю поезії «Від Гуцулії до Крижів Донецьких», присвячений пам'яті поета-політв'язня Тараса Мельничука. На фестиваль прибули гості з Києва та інших міст України, серед яких лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка та літературної премії «Князь Роси» імені Тараса Мельничука Василь Герасим'юк, українська поетеса Ніна Гнатюк, поети Роман Киселюк, Василь Шкурган, Василь Клічак, Василь Андрусяк та Василь Карпюк. З початком фестивалю усіх присутніх привітав декан філологічного факультету Борис Бунчук. Я на правах господаря хочу привітати всіх з початком всеукраїнського поетичного фестивалю «Від Гуцулії до Крижів Донецьких», який вже не перший рік відбувається тут, у нас у Чернівцях, який присвячений пам'яті одного з найбільших українських поетів, який має пряме відношення до Чернівців, до Чернівецького національного університету, Тараса Мельничука, який був студентом філологічного факультету нашого університету. Це велике ім'я української літератури, і мати патроном Тараса Мельничука щодо проведення всеукраїнського фестивалю поетичного, мені видається за велику честь. Тому я прошу до слова організатора цього фестивалю, українського письменника, видавця, директора музею Івасюка, редактора Буковинського журналу Мирослава Лазурка. Прошу. Ми відкриваємо третій всеукраїнський фестиваль поезії «Від Гуцулії до Крижів Донецьких» пам'яті Тараса Мельничука. Він відбуватиметься в Чернівцях, ось він якраз відкривається при вас, при ваших очах. І триватиме до 29 березня, саме до того дня, коли Тарас Мельничук попрощався із цим світом. Ми хочемо сказати, що поезія в Україні не умра, не вмерла, не умре і завжди буде жити. Бо українське серце наповнене поезією, тому що воно прагне цього слова. Здавалося, і тут вже колема стоятиме буде до смерті згодні, та в лейтенанта дозволу нема. Тобі в барак, мені вже до машини, болить душа, неначе свіжий шов. Дано нам 3 хвилини, 3 хвилини на погляд, на розмову, на любов. Я принесла папір і сигарети, в твоїх очах весняна калмуть. Будь проклята держава, де поети за чесні вірші зеркнуть. За програмою фестивалю учасники свята відвідують село Уторопи, де поховано Тараса Мельничука, і музей, нещодавно відкритий біля школи, де поет навчався. Також у Чернівецькому меморіальному музеї Володимира Івасюка відбудеться вечір молодих літераторів та вручення літературної премії «Князь Роси» імені Тараса Мельничука. Фестиваль триватиме до 29 березня, в цей день о 16:00 в Центральному палаці культури. За адресою площа Театральна, 5, відбудеться закриття фестивалю. Вікторія Шен, Вадим Шеленко, інтернет-канал «Чернівці ТВ».